У нас є вказівники на першому поверсі, які ведуть населення до пункту незламності, який знаходиться у нас. На базі цього закладу освіти діє один із 5 міських пунктів незламності. Для його роботи перепрофілювали 2 кабінети на першому поверсі. Вони стали куточком матері та дитини і медпунктом. В їдальні підготували 500 посадкових місць. Тут можна випити чаю із печивом, зарядити телефони. Немає освітлення у нашому пункті незламності, тому працює генератор. Від генератора ми маємо освітлення, ми маємо підзарядку гаджетів, ноутбуків, ми можемо нагріти гарячий чай, скип'ятити воду. Тут є запас питної та технічної води. Wi-Fi роутер працює лише при наявності світла. Тепло забезпечує власна котельня. Якщо немає світла, звісно, котел газовий не працює. То в нас є твердопаливний котел. Ми використовуємо паливо таке. І крім того, є окремий генератор, який стоїть теж в котельні і теж застосовується. Електроенергію на випадок блекауту в цьому пункті незламності забезпечить 7-кіловатний генератор. Тягне, значить, електрочайник, обігрівач, навіть може тягнути, і десь до 30 лампочок одночасно. Зараз допрацьовуємо, у нас буде гірлянди розвішані по всьому першому поверху із лампочками. Ми робимо самостійно це все для того, щоб освітити. Відвідувачів заклад приймає цілодобово на першому поверсі. Є окреме місце для матері та дитини. Аптечка, продукти харчування, засоби гігієни на тиждень, 700 літрів питної та технічної води. Інтернет працює, коли є світло. Тепло забезпечить автономна котельня при наявності додаткового генератора. Тут можуть перебувати до 70 людей. Зона перебування відвідувачів. В цій зоні знаходяться теплі речі для людей, які можуть зігрітися. Є покривала. Генератор на 7,5 кВт розмістили у пункті незламності, який діє в Прилуцькій міській раді. По технічним характеристикам можна користуватися тільки одним чайником, а гаджетів до 15. Для роботи пункту незламності у міській раді виділили 3 кабінети на першому поверсі та вестибюль. Частину запасу продуктів харчування розмістили у кабінеті заступника міського голови Олександра Севенка. Це до 1000 літрів питної води, 50 кілограмів печива, більше 8 тисяч порцій чаю, дитячі суміші. Частина знаходиться тут, частина на зберіганні в інших кабінетах. Обиралися пункти незламності з тим, щоб обов'язково була захисна споруда. І це питання обговорювалося із керівництвом нашого комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», що в разі якоїсь надзвичайної ситуації, що це було б, щоб це було, ми мали можливість якнайлегше обігріти цей навчальний заклад. Тобто залежало від того, як іде розташована і яка є котельня. Для роботи пунктів міська рада придбала 24 генератори на суму 3,5 мільйони гривень та 2 тонни пального. На майбутнє планують придбати 25 буржуйок. Про безперебійний зв'язок на випадок блекауту міський голова сказала так. Ми придбали б у кожен пункт незламності Starlink, але на сьогодні це є проблема. Але ми готові придбати. І ще 2 пункти незламності в Прилуках діють у ДСНС та районній військовій адміністрації. Тут подачу електроенергії забезпечує 5-кіловатний генератор. Є безперебійний, безкоштовний інтернет. Перемкнули з мережі, зараз відсутнє світло виключили. Від адміністрації включили на генератор. Подаємо живлення. У нас працює інтернет безкоштовний, який роздається в рамках роботи пункту незламності, і запрацювало аварійне освітлення. Якщо, в принципі, щось трапиться, що ми не будемо отримувати його, в нас є окремо ще супутниковий інтернет Starlink. Так? Тобто, в будь-якому випадку, на 99% ми зможемо гарантувати, що пункт незламності в державній адміністрації буде зі зв'язком. Тут створені кілька зон, де одночасно можуть перебувати до 40 людей. Є запас продуктів харчування, води, пального, дров. Опалення приміщення готові забезпечити 2 буржуйки та гібридна котельня із генератором. Наразі працюють над облаштуванням пропанових пушок для обігріву. Зробили все і продовжуємо досконалювати, тому що, як ми говоримо, немає меж розвитку для нашого пункту незламності. Надія Мартишко, Суспільне, новини, Чернігів.